Щодня до 25 пацієнтів у Варварівській багатопрофільній лікарні приймає лікар-травматолог Микола Соснівський. Чоловік розповідає, в перші місяці повномасштабної війни людей було набагато більше. Перший час, коли місто було закрите і всі люди виїхали на цю сторону берега, нам було важче, тому що весь потік і дітей, і дорослих з перекриттям з мосту, всі зверталися до нас. Було важко. Ну, у нас така робота. Ну, ми витримуємо. Ви самі відчуваєте, да, що вам легше? Так, намного. Таблетки якраз доп'ю. Микола розповідає, найважче було на початку повномасштабного вторгнення. Тоді ж мікрорайон був відрізаний від міста перекритим мостом. На роботу з іншими лікарями доводилось йти пішки. Саме страшніше було перекриття нашого мосту, що неясно, куди нам з хворими як подітися. І вибухи, і світло виключали, і міст перекривали. Це саме було страшніше. Ми місцеві, ми всі і ночували тут, і приходили по першому зову. От з рентгенологом був такий час, що транспорту не було, була комендантська година, потім ввели комендантську годину, ми просто під ручки і пішки. Переломи, тяжкі травми після обстрілів міста. Микола Соснівський говорить, лікує і цивільних, і військових. Саме було важче, коли на нашій стороні були обстріли військових частин і до нас доставляли військовослужбовців. Саме важче запам'яталося хлопчик, він сам Варварівський, з пораненням хребта. Це чогось саме страшніше, його очі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.